Шановний Анатолій Нестеровичу, вітаю вас з днем народження. Для мене велика честь, коли із такими видатними людьми в один час живемо, в одну епоху. Ваша творчість, ваше слово, ваш голос, ваша українська козацька душа і стержень – це те, що заслуговує на повагу. Дякую. 80 років, звісно, це поважний вік. Дай Бог, що ще багато років, і ви радували українців, і нас радували. Дякую вам. Дуже приємно. Мой Бог, ти таки не тримав матір. Так, і от такий, дякую. Невеликий подарунок. Дякую. Поставимо, щоб не тримали. Дякую вам. Мені надзвичайно приємно, що я вас особисто знаю, що ви мене підтримуєте, що ви така талановита людина і всього в житті добилися. І приклад для мене. А ваші ці гумореські, ну це, звісно, це щось неймовірне. Може, одну з них? Ви знаєте, справа в тому, чого ви до мене, а я до вас. Наші душі і наші почуття, і наш розум, ну, якось так сталося, вони споріднені. Про вас мені хочеться сказати словами великого нашого Тараса. Єдині від дві речі написав російською мовою, дві поеми «Трізна» і «Сліпая». Так от, у цій поемі «Трізна» він сказав такі слова «І про вас, і про мене». А такі слова: «Безмолодушний укорізний, пройти метарство трудної жизни, измерить пропасті страстей, понять на ділі жизнь людей, прочесть все чорні страниці, все беззаконні діла і сохранить полет орла и сердце чистой голубицы. Се человек». Я думаю, що тут наш великий пророк не помилився у наших українцях, які в ті часи були для Шевченка дорогими, і в наш час. Я відчув, чому наші душі споріднені. Ви знаєте, я завжди підтримую в побуті, кажу. Дивіться, наскільки від землі і від народу розум, українськість, наповненість наша українська оцим справжнім почуттям від землі, від нашого народу. Де ви берете це все добро? Ви вмієте слово сказати. У вас це слово природнє. Природні. Ви все пізнали, як пише Шевченко. І через те вас дуже шанують. Де б ви не були. От я дивлюсь, я читаю, я виписую нашу газету «Сільські вісті» і «Україна молода». І я весь час, Олег Валерійович, Олег Валерійович. Я ж також із села. Тепер він районний центр, а тоді, коли я народився, було таке затрипане село. Але я його гарно пам'ятаю і голодні роки. І так, як ви, пастушком, перепас усю скотину, яка тільки є, від телят, гусей, телят, овець, свиней і закінчив кіньми. От, так що я всю цю школу пройшов, і через те я вас відчуваю оту нашу людину, від нашої землі. А до того дивуюсь. Я вже казав Сашку, поки ми їхали, кажу, у вас такий дивний якийсь талант, за вами хоч бери записуй. Хоч бери записуй і не треба ніякого редагування. От такий от дивний у вас, така гармонія у вашій душі. Я думаю так. Ви дуже гарно наш народ відчуваєте, дуже велику енергію віддаєте, щоб захистити його. І щоб ви трошки усміхнулись, я вам згадаю нашого незабутнього Павла Глазового. Вона мені подобається чомусь. Вона така
я думаю, вона така відчутна і для нас усіх, для нас справжніх українців. Каже, прийшла баба до райради, принесла бумажку. Дайте пенсію, синочки, бо без неї важко. Їй у відділі сказали, непроста це справа, треба вище підійнятись, взяти візу в зал. Лізе баба вгору, вгору, другий поверх, третій. Але Зава не застала в його кабінеті. Секретарка губи маже, поправляв помаду. Зав, каже, пішов на п'ятий поверх, каже, на нараду. Баба лізе аж на п'ятий, на перила пада. А там, кажуть, Зав спустився, йде внизу нарада. Сіла баба та й сказала, з'їжте вашу візу, я однаково додолу вже сама не піду. От ви усміхнулись. Але це сміх крізь сльози насправді, тому що от коли ви розказували про цю бабцю, яка то на третій, то на п'ятий за пенсії лізла, я уявив мільйони оцих наших бабусів і дідусів, які сьогодні то за пенсії, то за субсидії, то за ліками лазять. Ногами не ходячи, да. І за ті 3 копійки над ними знущаються. Да. Тому це сміх такий. Да. Тому що Анатолій Несторович, це такий сміх крізь сльози, насправді. Ну, ви знаєте, Олег Валерійович, у вас якось так природа сотворила, що ви на захисті наших людей, справжніх, які є носіями нашої культури, нашої мови, нашої історії, наших традицій. Ви стоїте, ви найбільше знаєте. Ви вийшли з цього. І через те плюс ваш талант як оратора прекрасного, і все це робить в гармонії вас. Це чоловік. Дякую. Олег Валерійович Ляшко. Це чоловік. Анатолій Несторович, дякую вам. Ви відповіли, коли ви запитали, звідки ви взялись, ви вже відповіли своїми ж словами. Да. Від землі і від людей. Від землі, від... От чому я проти продажу землі на землі? Я знаю. Тому що я точно знаю, що якщо українці втратять землю, це нація буде втрачена. А ваш виступ в ПАРЄ, так це взагалі, по-моєму, він самий яскравий, самий наповнений. Саме наш національно-український. Ну просто от і ще слухав, от їхав. Сашко мені дав послухати. Говорив серцем. Говорив від те, що думають мільйони українців. Отак я в слово стараюсь і свій розум, і свої почуття вкласти. В Шевченка, в Нечуя, в Гоголя, в Глазового. Через те в нас з вами споріднені. Тому душі. Ви такий визнаний талант, що викладаєте душу в це слово. Да? Бо слово можна по-різному сказати. Одне і те саме слово кожен говорить по-різному. Але так, як це говорить українське слово Анатолій Несторович Паламарчук. Паламаренко. Енко. Я знаю, так. Да. Так як це слово, українське слово говорить Анатолій Несторович, ніхто так не говорить. І тому от і заслужений герой України, і заслужена слава, і заслужене людське визнання. Тому що людина в українське слово вкладає і душу, і серце, і історію, і сльози, і піт, і кров української нації. Бо ті, хто сьогодні хоче в українців відібрати мову, як Ліна Костенко, да? Нації вмирають не від інфаркту, а від того, що в них відбирає мову. От як можна уявити, щоб у Паламаренка відібрали мову? Чи в Ляшка, чи будь-кого іншого українця. Відібрати мову – це залишити нас німими, глухими, сліпими і дурними. І тому ми не дамо нікому ні відібрати ні мову, ні землю, ні наше українське серце. І дай Боже, щоб наші зусилля, ви з одного боку, я з другого боку, щоб вони зійшлися і щоб наш український народ нас підтримав. Ми мусимо бути українським народом, а не народом України. Народ України – це населення, а український народ – це нація. Буде нація – буде держава, буде мова, і все це буде разом, іде на процвітання. Дякуючи таким людям, як Олег Валерійович. Анатолій Несторовичу, дякую вам. Спасибі вам. Дякую з ним народження. Дай Боже. Дякуємо, шановним. По 5 грам що то дьорнемо?